Микола Сенгаївський. Дощ із краплі починається. Все із доброго чи злого починається з малого. Листя виросте з листочка, з нитки вичиться сорочка, з насіння чи бруньки гілка, з гілки дудочка-сопілка. Хліб з маленької зернини, дощ із чистої краплини. Навіть річечка-ріка починається з струмка. День турботою почнеться, все довкола усміхнеться. Проганяй мерщій дрімоту, і рукам давай роботу, і роби невтомно, вміло, хоч мале та добре діло.